гарного полудня. Я буду знімати на відео, можна? Добре, знімати. Будь ласка, ваше право. Он, дивіться. Я йшла додому, от бачите, яка машина з лісу. Тому машина не рухалась. Що, вони перетікували. Та машина є з, більш ніж я впевнена, з Вільварецького, де цвинтар бувша ферма, не ферма, як то будівельна, бригада. Там ціла їх шоблу, вони вже на протязі 4 місяців. А не дайте 40 місяців. Добре.